розстріляні москалі, свиня під парламентом і вулкан пристрасті на театральній сцені. Про все це у деталях у випуску столичних новин у студії Лілія Гулей. Вітаю. На вулиці Зодчих водій вантажівки збив пішохода. Від отриманих травм жінка загинула. Очевидці стверджують, літня жінка переходила вулицю наземним пішохідним переходом, але не встигла. На півдорозі спалахнуло червоне світло. Бабуся продовжила рух і потрапила просто під колеса вантажівки. Водій навіть не помітив, що збив людину, і поїхав з місця ДТП. Наздогнали його біля шпалерного ринку, розповіли, що він накоїв. Після цього водій повернувся на місце ДТП. Усі обставини зараз з'ясовують слідчі. На велосипедно-пішохідний міст знову заїхав автомобіль. Вчинок автохама обурив містян. Фото порушника одразу ж з'явилось у соцмережі та у пабліку «Київоперативний». Автор підписав фото, вирішив показати своєму бойфренду світанок. Чи затримали порушника, наразі невідомо. Раніше, нагадаю, за аналогічний вчинок автомобіліста, що в'їхав на Скляний міст з боку Володимирської гірки, затримали охоронці та муніципальна варта. Уночі на проспекті Перемоги, 19, обстріляли магазин. За попередніми даними, зловмисники використовували вогнепальну зброю, потрощили вітрину, а на вході до крамниці червоною фарбою написали «Москалі». Інцидент зафіксували камери спостереження, тож поліція нині розшукує стрілків, сподіваючись за допомогою відео встановити їхні особи. Поїздка у маршрутці закінчилася для пасажирки каліцтвом. Водій маршрутки номер 211 на одній із зупинок поспішив зачинити двері, не переконавшись, що пасажири вийшли. Через такі маневри водія із салону випала жінка і дістала перелом руки зі зміщенням. Про інцидент повідомив син потерпілої у Фейсбук. А у супермаркеті поблизу станції метро «Дарниця» підлітки напали на охоронця, який зробив їм зауваження. Чоловік викликав поліцію, пішов до кімнати відеоспостереження, але малолітні зловмисники кинулись за ним, звалили на підлогу і добряче відлупцювали. Нині хлопців розшукує поліція. Правоохоронці встановили батьків трирічного хлопчика, якого минулого тижня знайшли у Подільському районі. Хто вони і чим займаються, наразі не повідомляють. Свою відсутність упродовж тривалого часу подружжя пояснило скрутним матеріальним становищем і життєвими складнощами. Дитину, нагадаю, побачили перехожі на вулиці Вишгородській поруч із п'яним чоловіком. Люди викликали правоохоронців, і ті забрали хлопчика до лікарні. Тривалий час ніхто не цікавився малюком, і ось зараз знайшлися батьки. Нині хлопчик у дитячому будинку, його подальшу долю вирішуватимуть представники соціальних служб. Пасажирам трамваю довелося звільняти собі дорогу самотужки. Інцидент стався на вулиці Дмитрівській. Громадському транспорту перешкоджав проїхати припаркований автомобіль. Пасажири згуртувалися і самотужки посунули автівку, а на місце події викликали поліцію. Київ – місто сильних людей. Рух відновили за 5 хвилин. Так коментують пост у соцмережі. Земельну реформу сьогодні пробують голосувати у парламенті, але суперечок наразі стільки, що поки дійти до результативного голосування депутатам від «Слуги народу» не вдається. Проти і ОПЗЖ, і «Батьківщина», і «Європейська солідарність», і навіть частина самих «Слуг» утримуються. Переконувати нардепів приїздив уранці президент Зеленський. Збирав фракцію на перемовини, задля чого у засіданні робили перерву. Водночас під Верховною Радою зібралось кілька сот мітингарів. Вулицю Грушевського запаркували тракторами і привезли свиню у красивій труні. Вона символізує загибель аграрної галузі після запровадження ринку землі на умовах, що їх пропонують депутати від «Слуги народу». Аграрії озвучили свої вимоги. Запровадити можливість продажу в одні руки не більше 50 гектарів землі і заборонити продаж іноземцям. Через проведення масових акцій поліція посилила заходи безпеки в урядовому кварталі. Друг глави Офісу президента Андрія Богдана Андрій Вавриш отримав дозвіл на будівництво висоток на Печерську, попри відсутність необхідної документації. Про це йдеться у розслідуванні «Бігус.Інфо». Ділянка площею понад 2 гектари розташована на вулиці Вільшанській. У частині документів реальна площа збільшена в 10-ро. У проєкті також порушено генеральний план. Ця ділянка значиться зоною середньої забудови, тобто призначена для будинків максимум на 8 поверхів, бо ж йдеться про сувонебезпечний схил. У столиці проведуть інвентаризацію застарілого житлового фонду. Таке рішення напередодні ухвалили депутати на засіданні Київради.
За орієнтовними підрахунками, станом на 2018 рік у столиці понад 3 тисячі застарілих будинків. Процес інвентаризації займе приблизно 2 місяці. Оновлений дитячий садок відкрили в Оболонському районі Києва. Цей заклад звели ще півстоліття тому, але тривалий час він не був у комунальній власності. Тепер садочок відремонтували, і він може прийняти 210 діток. Перші 4 групи відкриють наступного понеділка. Для них створили комфортні умови, закупили всі необхідні меблі, у будівлі провели термосанацію, встановили нову систему опалення. На першому поверсі в ясельних групах тепла підлога, облаштовані музична і спортивна зали, сучасний харчоблок. Гарно також і на території довкола висадили газони, облаштували штучне покриття, альтанки і є навіть батути. На реконструкцію загалом витратили 47 мільйонів гривень. Ну, на урочисте відкриття садка приїхав столичний голова. Це вже 27-й дитячий садок, побудований, відреконструйований, який ми відкриваємо за останні 3 роки. Це найкращий показник по Україні. Хочу нагадати, що декілька років тому черга в дитячі садки була 15 тисяч в місті Києві. На сьогоднішній день трошки більше 3 тисяч, але наше завдання, щоб наступні роки взагалі такого поняття, як черга в дитячі садки в місті Києві, не було. Кілька тижнів лишилося до грандіозної комедійної прем'єри «Вулкан пристрасті» за участю відомої кінопари України Олега Саукіна та Наталії Васько. Це зворушлива історія стосунків чоловіка і жінки, які чверть століття живуть на одному поверсі і не можуть бути разом через різні характери. На репетиції у Національному центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса була Віталіна Гоєнко. Вулкан пристрасті, від якого не відірвати погляд. Для акторів – це лише репетиція комедійної вистави. Для глядача ж – цікава історія, яку хочеться додивитися до кінця. А що ви можете сказати про Дафтанін з Танго? Танго? Це вертикальне зображення яких горизонтальних чувств. Ні. О? Танго. Що? Олег Савкін та Наталія Васько – популярна кінопара. Серед спільних робіт – серіали «Дочки-матері», «Той, хто не спить, заради кохання я все зможу». А от на театральній сцені вони зустрінуться вперше. Початкова назва постанови «Ніколи не пізно» скасували перед самим виходом афіші і назвали виставу «Вулкан пристрасті». Історія мужчини і жінки, взаємовідносини мужчини і жінки, які длятся на протяжении 25 років з поперемінним успіхом, і нам дуже цікаво, к чому вони виходять в кінці. Ну, інтрига в тому, що 25 років назад щось між ними вполне можливо произошло. Вони живуть на одній лестничній площадці. Это всегда сужает рамки общения, понимаете, люди вынуждены быть и смотреть друг другу в глаза. Она пытается наладить отношения, он не идет навстречу. Почему? Остается загадка для зрителя. Жінка, яка любить, яка один раз зустріла чоловіка і зрозуміла, що це її мужчина. Попри все, як би йому не здавалося, що в нього і по-іншому складеться життя, що на його шляху будуть інші жінки, ні, вона впевнено тримає той свій маячок і до нього пливе. Актори зізнаються, в роль своїх персонажів вжилися з легкістю. Інколи навіть відчувають себе їхніми двійниками. У житті часто сперечаються, відстоюючи власну думку. Мама сказала, хватить можливіше. Так завжди, ви говорите. Висловити почуття акторам допомагає балетмейстер Наталія Бурлака. Майстриня підказує певні рухи у кожній мініатюрі. Із таких красивих людей можна тільки найпрекрасніше робити, розумієте? Ну, бо вони вже є прекрасні, і треба тільки знайти те, що проявити. Коли Наталя прийшла на репетицію, у нас була проблема, як в танці передати, знову ж таки, стосунки і моє відношення до мужчини, який хоче тут і зразу. І Наталя підказала такі рухи тіла,
коли ти можеш і манити партнера, мужчину, і разом з тим тримати дистанцію. Лірику, таємницю і тонкий гумор майстерно переплів у постанові Мирослав Гранишин. Режисер каже, ця історія поки що не має фіналу. Навіть герої не знають, чим все завершиться. Одна з версій, яка так такому, якби в підвішеному стані у нас залишається, така, яка більш прозова, коли дві людини, звичайні, прості, знайдуть одне одного в гармонії і об'єднаються в родину, те, що ми називаємо сім'єю. Те, про що мріяли вони 25 років назад. Прем'єра комедії «Антипризи. Вулкан пристрасті» відбудеться 5 грудня у Великому залі оперної студії консерваторії. Другу виставу глядачі побачать уже 23 грудня в будинку офіцерів. Віталіна Гоєнко, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Венеція під водою. Через негоду в італійському місті чи не найпотужніше затоплення з 1966 року. Подекуди рівень води на вулицях сягає майже 2 метрів. Повінь затопила центральну площу Сан-Марко, а стародавні вулички перетворилися у потоки, повні бруду і сміття. Венеціанські школи позачиняли, міська влада побоюється іще серйозніших наслідків від лиха. Останнім часом негода вирує по всій Італії, зливи охопили більшу частину країни. Ну, а на Київщині дощу не прогнозують, і далі буде аномально тепло. Лише сильні пориви вітру до 15-20 метрів за секунду можуть накоїти лиха. Це жовтий рівень небезпеки, попереджає Укргідрометцентр. Зараз у столиці 11 градусів тепла, вітер південно-східний, вологість 84%. Збірна Сербії зіграє без глядачів у заключному матчі відбору на Євро-2020. Ну а чому? Руслан Свірін розповість новини спорту. Далі залишайтесь. Вітаю вас, шановні друзі! Суперник збірної України у заключному матчі відбору на Євро-2020, збірна Сербії, зіграє без глядачів. Але не з українцями, а зі збірною Люксембургу 14 листопада. Саме в цей день Україна у Запоріжжі гратиме спаринг з естонцями. УЄФА відхилив апеляцію сербів і залишив в силі покарання за поведінку вболівальників на вересневому матчі Сербія-Португалія. Відтак, трибуни у Білграді будуть повними у неділю 17 листопада на матчі проти України. Нагадаємо, у червні у Львові Україна перемогла Сербію 5-0. Центровий збірної України з баскетболу і Атланти Хоукс Олексій Лєнь зіграв найрезультативніший матч сезону в NBA. Вихованець луганського баскетболу набрав 17 очок у матчі регулярного чемпіонату проти Денвера, закинувши 5 з 6 двоочкових, 1 з 2 триочкових, 4 з 8 штрафних. Також Лєнь зробив 7 підбирань, 1 блокшот і віддав 1 результативну передачу. При цьому Олексій втратив місце в стартовому складі, у гру вступив з лави запасних. Це перший його матч у сезоні, в якому він набрав понад 10 очок. При цьому участь у матчі українця була під загрозою через пошкодження ноги. Атланта Лєня у підсумку перемогла 125-121. Ну і Донецький Донбас взяв реванш у Білого Барсу за нещодавню поразку у черговому турі чемпіонату Української хокейної ліги. Підопічні Сергія Вітера відкрили рахунок на 14-й хвилині, відзначився Олександр Костіков. Вирішальному матчі став початок другого періоду, коли впродовж 5 хвилин шайба спочатку влетіла у ворота барсів після рикошету від щитка їхнього кіпера, а потім Ілля Коренчук реалізував вихід донечан 2-3. Ну а крапку у матчі у третьому періоді ефектним пострілом в дев'ятку поставив Віталій Лялька. 4-0. Таким чином Донбас обійшов Дніпро у боротьбі за другу сходинку на 1 очко. А зараз вирушає до Польщі, де в п'ятницю розпочнеться півфінальний раунд континентального кубка. Не вдалося то, що не розпечатали ворота Степана Горячевського. Да? На самом деле ми дуже довольні грою, іменно довольні самооддачей. Нам кажется, что мы на правильном пути, именно командой, да, и сегодня был совсем другой матч, матч достойный плей-офф. Игрой доволен, потому что выиграли 4-0, не пропустили. В принципе, на это и настраивались, после того, как мы прошлую игру проиграли, неважно, сыграли тогда, не будем уже копаться в этом.
сейчас подготовка конкретно к континентальному матчу. Это хорошая репетиция была, в принципе. Белый Барс очень достойно сегодня играл. Ну що ж, на цьому в мене все. А ефір телеканалу «Київ» продовжить СТН «Панорама» і її ведучі цієї програми Людмила Пастушок і Слава Соломка. Вітаю вас, шановні колеги. Що цікавого буде у вашій програмі? Доброго дня. Знаєте, у нас найголовніше, що в студії спокійно. Немає землі, немає бійок, немає свині. У нас поки що все добре. У нас дуже гарний настрій і спробуємо його підтримати всім, без винятку глядачам, протягом нашої програми. Правда, Люда? Звичайно, про головні теми сьогоднішнього дня будемо говорити сьогодні. Будьте з нами, розпочинаємо за хвилину. Дякую, гарного ефіру вам.